Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Відсьогодні і до 6 березня включно тимчасово призупинено заняття в усіх навчальних закладах області, для обігріву яких використовується газ. Йдеться про школи, дитячі садочки і заклади профтехосвіти. Вимушені канікули розпочалися у зв'язку з рекомендацією Міністерства енергетики заради економії газу в країні. Як повідомила заступник директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Тетяна Дупляк, наразі на Хмельниччині кількість закладів, де буде призупинено навчання, уточнюється. У хмельницьких закладах освіти навчальний процес не зупинятиметься. Із російського полону звільнили двох українських прикордонників, які родом з Хмельниччини. Це Ігор Дзюбак і Богдан Марцонь. Вони зникли у жовтні 2017 року в Сумській області на кордоні з Російською Федерацією. Згодом були арештовані в Росії на 2 місяці за статтями «Незаконний перетин кордону» та «Злісна непокора працівникам правоохоронного органу». Сьогодні на Харківщині Ігоря Дзюбака та Богдана Марцоня обміняли на 2 російських військових. Звільнені з полону прикордонники кажуть, найбільше зараз хочуть побачити рідних. Ви скучили за рідними? Дуже скучив. Яке ж зараз найбільше бажання у вас? Обняти їх і не відпускати ніколи, ніколи, нікуди від них не відлучатися. Близько 100 курсантів Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького нестимуть службу на українсько-румунському кордоні. Після інструктажів вони працюватимуть у складі Мукачівського прикордонного загону. Як повідомили у прес-центрі Державної прикордонної служби України, майбутні офіцери протидіятимуть контрабанді тютюнових виробів. Депутат обласної ради Віктор Бурлик звернувся до суду із зустрічним позовом проти облдержадміністрації. Він вимагає демонтувати контрольно-пропускний пункт у будинку рад, а також визнати недійсним договір його зберігання в облдержадміністрації. Позовні заяви Віктор Бурлик направив до Хмельницького, міськрайонного та окружного адміністративного судів. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон. Віктор Бурлик проти облдержадміністрації. Депутат обласної ради, якого судять за хуліганство в ОДА, подав зустрічні заяви. Підготуємо надзвичайно багато позовів. Це і на обласну адміністрацію, і на завод «Темп», і Вищу раду правосуддя стосовно дій судді Дружкової, яка дала дозвіл на відвід судді Трембача. Я, чесно кажу, не літаю в ілюзіях того, що суд буде боротися проти адміністрації, проти цього тиску, але все, що можемо, ми працюємо в цьому правовому полі. Нині у Хмельницькому міськрайонному суді розглядаються 2 справи, де фігурує Віктор Бурлик, каже речниця Алла Плінська. Розглядається кримінальна справа по обвинуваченню Бурлика за статтею 296 частини 1, це вчинення хуліганства. Наразі підготовче судове засідання призначено на 30 березня. Також Бурлик звернувся до суду із позовом про визнання недійсним зберігання договору, який укладений між Хмельницькою обласною державною адміністрацією та заводом «Темп» стосовно зберігання контрольно-пропускного пункту. Наразі ухвалою судді дана позовна заява залишена без руху, оскільки вона не відповідає вимогам чинного законодавства і позивачу встановлено строк для виправлення недоліків. В юридичному відділі облдержадміністрації запевняють, підстав для визнання недійсним договору на зберігання контрольно-пропускного пункту наразі немає. Даний договір є дійсний, ні з ким не скасований. Його дія буде припинена тільки після того, як покладодавець, а саме завод «Темп», попросить нас повернути їм їхнє майно. Відсутність голови облдержадміністрації Олександра Корнійчука на судових засіданнях у цій справі як свідка Валентина Людвік коментує так. Згідно Кримінально-процесуального кодексу, саме статті 65 Кримінально-процесуального кодексу, свідком, на чому наполягає сторона Бурлика, може бути тільки та особа, яка була дійсно присутня, яка може свідчити про те, що про ті події, які відбувалися. Оскільки Олександр Олександрович Корнійчук не був присутній під час вчинення правопорушення, тому він не зобов'язаний бути у суді, що й визнано судом. Право за позовною заявою про демонтаж контрольно-пропускного пункту у Хмельницькому окружному адмінсуді розглядатимуть 21 березня. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Неякісні реставраційні роботи та погана система водовідведення. За висновком профільних фахівців Подільського експертно-технічного центру Держпраці, такі основні причини обвалу муру старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Про це повідомив директор історичного музею-заповідника Олександр Заремба. За його словами, поки невідомо, скільки коштуватиме і чи довго триватиме нова реставрація муру.
На виготовлення проєкту кошторисної документації та аварійні роботи міська рада наразі виділила 700 тисяч гривень. Але це попередня сума, сказав Олександр Заремба. Нагадаю, мур північного бастіону старої фортеці у Кам'янці-Подільському обвалився 14 лютого. Востаннє реставраційні роботи на цій ділянці проводилися у 2007 році. До 15 років позбавлення волі загрожує чоловіку, якому інкримінують вбивство матері. Йому вже оголосили про підозру і зараз він перебуває під вартою, повідомила речник обласної поліції Інна Глега. Нагадаю, у Красилові в одній з квартир виявили тіло жінки, яку вбили ще в жовтні минулого року. Кілька місяців труп пролежав у зачиненому помешканні, тіло випадково виявив друг загиблої. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар. Квартира в одній з багатоповерхівок Красилова. У цьому помешканні загибла проживала сама. Часто бувала за кордоном, тож зникнення жінки ніхто не помітив. Про це говорить Валерій Павлович, котрий назвав себе її товаришем. Він має ключі від квартири і, каже, періодично навідувався сюди перевірити, чи працює система опалення. Під час останнього візиту і натрапив на тіло. Кімнату відкриває двері, диван, тако лежить щось до дивана і накрите веретою. Кривало. Що ж ти, але ж бачу, що це вже не зразу було стукнуло, що, тому що конфігурація, знаєте, людини, а хто може бути? Я відкинув це покривало. Надіжда. Поліція встановила, що труп жінки пролежав у квартирі кілька місяців – з жовтня до кінця лютого. Тіло жіночої статі, яке було з явними ознаками розлагання, візуально було видно, що вказане тіло пролежало не один місяць. Судово-медичний експерт встановив, що на тілі покійної були значні тілесні ушкодження у вигляді перелом правих та лівих ребер. Саме це могло б і спричинити смерть. Жінка 1960 року народження мала сина. Саме він поки єдиний підозрюваний, кажуть у поліції. Чоловіка затримали в Черкаській області. Раніше він уже двічі відсидів за ґратами за вчинення грабежів та розбійних нападів. Підозрюваний каже, того дня у нього був конфлікт з матір'ю. Вона прибіжала за мною з качалками, почала махати, там розмахувати. Вчили так, що... Ця качалка, я її дістучав по голові. Десь 2-3 рази. І все, вона упала на коліні. От. Я закрив двері і почав швидко одягатися. Оделся і уїхав. Зараз підозрюваний під вартою, йому інкримінують умисне вбивство. За це він може сісти до в'язниці на 15 років. Вікторія Паламар, новини Поділля, Центр. В обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді читали Шевченка учні зі всієї Хмельниччини. Там відбувся фестиваль, присвячений 204-й річниці з дня народження Тараса Шевченка. Які твори Кобзаря серед улюблених у сучасної молоді краю, знає Тетяна Ворожцова. Гарячку сіям, французів лаєм, продаєм, або ж кукальте програєм. Людей, не негрів, а таких хрещених. Ця поема «Кавказ» у виконанні Назара Бігняка. Хлопець переконує, що любить творчість Шевченка. І знає більше, аніж пропонує шкільна програма. Зі сцени читав поему Шевченка «Кавказ». Вона якби пророкує Шевченко, він як писав, то він був пророком. Він писав те, що було тоді, але воно відбувається зараз. У нього практично всі такі вірші, через це мені вони подобаються. Конкурсанти Хмельницького фесту запевняють, що кожен знайшов у творчості Кобзаря те, що йому найбільш імпонує. Бо лише так можна повністю розкритися на великій сцені. Я обрала вірш «Русалка», тому що він мені дуже сильно подобається, він глибокий, і я можу всю себе розкрити, коли його читаю. Тараса Григоровича Шевченка я ще читаю «Утоплену» на панщині. Мені також дуже сильно подобається те, що він, як він описує, його поезія. Вважаю, що твори Шевченка досить актуальні, адже в Україні на наш час відбувається антитерористична операція, і саме твори Шевченка пробуджують активну громадянську позицію в кожному українцеві. Діти виступали у молодшій і старшій категоріях. Фестиваль зібрав більше 200 учасників зі всіх міст і районів Хмельниччини. Сьогодні неодноразово говорилося про те, що твори Тараса Григоровича Шевченка є, так би мовити, пророчими творами.
творами. І діти з великим задоволенням приїжджають на цей конкурс. Я думаю, що це надзвичайно допомагає в роботі педагогам і ще більше допомагає установленні самих вихованців. Голова журі Павло Хорошенюк каже, що оцінювали учасників не лише за акторську майстерність. Перед усім для нас важливо те, що вибрали діти, які вони вибрали твори, чим вони переймаються у творчості Шевченка. Переможці змагань візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі «Дивосвіт Мельпомени» у Києві. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.